Повна інформаційна картина подій на Закарпатті станом на 4 серпня сформована до вашої уваги. У студії працює Олександра Балох. Вечір добрий. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Проблемне питання. Тераса у центрі міста. Закон і порядок. Патрульні на Закарпатті. Нове покриття. Відремонтована дорога. Процес децентралізації. Об'єднання громад. Допомога першокласникам, отримання подарунків, екоосвіта, виховання природолюбів, всеукраїнський рух, революція свідомості. Українська розвідка повідомила, що військові очікують наступу від терористів. Було виявлено ознаки підготовки противника до бойових дій на Донецькому і Слов'янському напрямках. У період з 4 до 8 серпня існує загроза активізації наступальних або рейдових дій з метою розширення підконтрольних територій. У розвідці зазначили, що з Росії до Іловайська прибули вагони з мінами та боєприпасами. Загалом у зоні АТО обстріли тривають. Станом на цей день ворог 38 разів відкривав вогонь по позиціях підрозділів Збройних сил України. Найбільше 21 випадок застосування зброї супротивником зафіксовано на Донецькому напрямку. Під вогонь мінометів та гранатометів неодноразово потрапили позиції Авдіївки та Майорську. В Зайцевому ворог порушив мінські домовленості, двічі відкривши вогонь з важкої артилерії, застосувавши заборонені 120-мм артснаряди. З 2-ї години ночі противник поновив обстріли житлових кварталів в районі Донецьку. Вогонь з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї противник вів у Невельському та Троїцькому. У Новгородському, окрім цього, застосовано БМП. В Ужгороді рецидивіст убив жінку. На вулиці Українській колишній засуджений ножем у спину вбив жінку ромської національності. Мотиви – хотів заволодіти золотим ланцюжком. Рецидивіста схопилися між роми та намагалися здійснити суд лінча. Наразі злочинця затримано, а найближчим часом слідчі звертатимуться до суду з клопотанням про взяття вбивці під варту. Зараз проводиться досудове розслідування, повідомляє відділ комунікації поліції у Закарпатській області. Знову ж таки невтішні новини. На залізничному вокзалі у Батьові молодий військовослужбовець потрапив під потяг. За попередньою інформацією, 20-річний військовий був на підпитку. Від отриманих травм хлопець помер на місці. Де він служив і чи проходив службу в зоні АТО, поки невідомо. В Ужгороді громадськість протестує. У самому серці міста монтують гігантську літню терасу. Нещодавно виконком погодив її спорудження, але вже сьогодні активісти бойкотували таке рішення. Що кажуть люди та міська влада у сюжеті Тетяни Легези. Треба з нас робити турні. Якби ми плювали, я би тут не став. Так є. Ні, ну, плювали. Ви вирішили сказати, що то, що ви заговорите проблему, а не її рішили. Так, вже мало бути архітектури. Це рішення комісія там через вас. Ви ж знали наперед про нього. Натовп людей, який зібрався біля Ужгородської мерії проти монтажу літньої тераси у самому центрі міста. Активісти та громадськість, які тут зібралися, мотивують свою думку тим, що це поплюжить естетичний вигляд історичного центру. До того створюються додаткові перепони у пересуванні. Пані Світлана, яка мешкає навпроти новобудови, скаржиться як на дискомфорт функціональний, так і естетичний. Ті архітектори, які розрішили вот это строительство, вони не имеют права быть архитекторами города, потому что город исковеркать так невозможно. Улица узкая, Корза. По улице могут ехать машины скорой помощи. Не приведи Господи, пожарки надо. Уборка улицы надо. Плюс люди ходят, поток людей. И в центре города упираешься взглядом как раз вот это ужасное строительство. Активисты звинувачують владу не лише у погодженні монтажу тераси, а й у тому, що влада не спитала думки самих ужгородців. Вони ж у свою чергу аж ніяк не підтримують таку ініціативу депутатів, тому вже написали колективну скаргу. Спочатку тимчасові, далі заскляють, далі рішення суду, і далі приватизація землі, і все. І Ужгород втратив пів вулиці для проходу. Крім того, всі ці юридичні моменти викладені в колективному зверненні, ужгородці підписують і вимагають від влади, адже відповідно до статті 5 Конституції, джерелом влади в Україні є народ і здійснює цю владу безпосередньо, скликати позачергове засідання виконкому і скасувати всі дозволи, всі рішення виконкому, якими було названо дозвіл на встановлення цієї тераси. На думку влади, таке прискіпливе ставлення до спорудження тераси зайве. Там запевняють, що ширина вулиці дозволяє монтувати конструкцію подібних розмірів, а це 4 метри довжиною та 5 завширшки. Адже зі слів першого заступника Ужгородського міського голови Іштвана Цапа, спеціальна комісія проконтролює, щоб всі вимоги монтажу були дотримані.
Ми вийдемо на місце, подивимося, чи відповідає те, що там зараз змонтовано, заявленим вимогам і відповідному рішенню. Якщо будуть будь-які відхилення або невідповідність, або порушені відповідні норми, звичайно, буде прийнято чітке, однозначне рішення про демонтаж цієї конструкції. Міська влада надала громадському закладу дозвіл на розміщення тераси на 5 років. Тим, що сезонно такий дозвіл потрібно перезатверджувати, і як у міській раді неодноразово наголошують, тераса тимчасова і ближче до зими буде демонтована. На Берегівщині затримали групу нелегалів з Індії. Невідомих, які рухалися у бік кордону, військовослужбовці виявили поблизу населеного пункту Липову Берегівського району. Група реагування, яка негайно виїхала до місця пригоди, зупинила подорожуючих за 300 метрів до кордону. Про це повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Затримані чоловіки документів при собі не мали, проте повідомили, що є громадянами Індії та мали намір потрапити до однієї з країн Євросоюзу. Усіх затриманих доправили до відділу прикордонної служби Горонглаб. Наразі правоохоронці встановлюють обставини правопорушення та коло осіб, причетних до переправлення іноземців через кордон. Закон і порядок уже як рік під контролем закарпатських поліцейських. Так, з нагоди Дня національної поліції, який відзначають 4 серпня, в Ужгороді відбулися урочистості. У програмі нагородження поліцейських, покладання квітів до пам'ятника загиблим правоохоронцям, показові виступи закарпатських копів. А чим ще запам'яталися урочистості, розкаже Андрій Білканич. Постріли, вибухи, гуркіт важкої техніки та маневри автомобілів. Все це та багато іншого ужгородці, гості міста та офіційні іноземні делегації мали нагоду побачити під час святкування першої річниці професійного свята української поліції, який відзначають 4 серпня. На даний час відбувається святкування з першої річниці Дня поліції. У нас є запрошені іноземні колеги, а саме Румунії, Угорщини і Словаччини, які у нас є присутні. Це перший раз за 4 роки, що вдалося їх запросити і провести святкування. В рамках заходу співробітники правоохоронних структур продемонстрували присутнім майстер-класи з рукопашного бою, звільнення заручників з автобусу, затримання озброєних злочинців з використанням автоматичної зброї, елементи пошукової роботи службових собак з виявлення наркотиків та зброї. Також окремо відзначився особовий склад патрульної поліції Ужгорода та Мукачева, провівши з глядачами спеціально підготовлені ігри. Сьогодні дуже насичена програма, оскільки ми вже побачили деякі виступи окремих управлінь або взводів, так натомість попереду ще багато чого цікавого. Це як фольклор, так і виступи патрульних поліцейських, так і виступи відділів спеціального призначення. Під час показових виступів глядачам представили і новий велопатруль, який із 5 серпня приступить до своїх обов'язків. Наразі велопатруль складатиметься із двох екіпажів, у яких працюватимуть по два поліцейських. Вони патрулюватимуть пішохідні зони міста, де немає змоги проїхати автомобіль. І хоч велопатруль офіційно ще не приступив до своїх обов'язків, його результати вже помітні першим затриманням правопорушника. Це сталося на вулиці Українській, чоловік завдав пошкодження жінці, і ми якраз проїжджали, і ми затримали його. Національна поліція не тільки охороняє правопорядок, але й вбереже від посягань на ваше майно. Це входить в безпосередню компетенцію поліції охорони окремою структурою в управлінні поліції, яка також була представлена на урочистих заходах, співробітники якої охоче поділилися своїми навиками роботи. Є централізований пульт в управлінні. Нас по рації передають спрацювання, наприклад, там магазин або банк, і тоді от стараємося за 3 хвилини прибути на місце події і вже там побачити, чи там є проникнення. Після завершення показових виступів від закарпатських правоохоронців на глядачів чекала концертна програма за участі місцевих художніх колективів та оркестру головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Берегівською місцевою прокуратурою зареєстровано кримінальне провадження щодо службових осіб державного підприємства «Виноградівське лісове господарство», які через неналежне виконання своїх службових обов'язків нанесли бюджету збитків на 2 мільйони гривень. Наразі встановлено, що за минулі роки службові особи, неналежно виконуючи свої обов'язки, допустили біля 2 мільйонів дебіторської заборгованості за надані підприємствам та населенню лісоматеріали. Наразі триває досудове розслідування, інформує прес-служба прокуратури у Закарпатській області.
Минулого тижня Мукачево сколихнула звістка про смерть чоловіка на лікарняному ліжку. Батько померлого в усьому звинувачує лікарів. У прокуратурі вже розглядають заяву чоловіка. Поспілкуватися із медиками нашому телеканалу не вдалося. Утім, вони кажуть, що зробили усе можливе, аби врятувати хлопця. У період з 1 серпня до 14 вересня спеціалісти «Укренерго» проводитимуть ремонтні роботи електромережі відрізку Мукачево-Капушани. У зв'язку із цим державне підприємство «Укренерго» звернулося до «Закарпаттяобленерго» з проханням на період проведення робіт почергово знеструмлювати лінії товариства для безпечного виконання цих робіт. Унаслідок цього можливі відключення електропостачання у населених пунктах Ужгородського та Мукачівського районів, інформує прес-служба «Закарпаття Обленерго». На Закарпатті триває процес децентралізації та об'єднання територіальних громад. І поки хтось думає, об'єднуватись чи ні, уже є декілька об'єднань, що співіснують більше, ніж півроку. Деталі дізнаєтесь із наступного сюжету. Тячівська об'єднана громада утворилася шляхом реформування та укрупнення міста Тячів, до якого приєднали декілька навколишніх сіл – Тячівка, Руське поле, Лази та Округла. Тепер у цих населених пунктах замість голів сільських рад – старости. Іван Молнар, очільник Тячівки, каже, що об'єднана громада – то як сім'я, тепер спільне все. Ми творимо добро для своїх людей. Ну, це зрозуміло для всіх. Якщо у Тячівці, ну скажіть мені, звідки тут можна брати таких податків, щоб можна зробити вулицю? Ту ж саму центральну, яку ми будемо робити. Правда, їх нема. Але є у купі, то все є добре. І перше, про що почав говорити староста, це найболючіша тема – доріг. Тим традиційних нарікань не було. Навпаки, каже, після об'єднання їх почали ремонтувати. І не тільки дороги. Зараз, скажімо, на цю дорогу немало піде, піде около 6 мільйонів. Це великі затрати. У минулому році ми зробили цю дорогу, яку ми зараз проїдемо, вулиця Шкільна, вулиця Дружби. Ці дві вулиці зроблені, зроблена вулиця Селенська. Замінений електротрансформатор, де зараз люди почувають себе комфортно. Уявіть собі 140 вольт у мережі. На сьогоднішній день 220-240. Крім того, побудували декілька ігрових майданчиків, а також взялися за ремонт школи, на яку ніколи не вистачало коштів. Нам на школу цього року виділено 250 тисяч, неплановано виділено ще на заміну криші, тому що внаслідок того, що відбулися гради, опади градів, кришу нам поламало. От бачите, які в нас аварійному стані комина, це все ми плануємо замінити. В сусідньому Руському полі також відзначили плюс це об'єднання, адже якщо до того бюджет села наповнювався на 196 тисяч гривень при потрібних 3 мільйонах, то тепер цю проблему вирішено. За ці кошти взялися облаштовувати населений пункт. В цьому році у нас вже закінчено буде в кінці року освітлення вулиць, значить по поточному ремонту ми освітили всі вулиці, крім 4, там де не вистачає потужності в нас. Кожен дитячий садочок по нові меблі. По 120 тисяч в один дитячий садочок, у нас два дитячі садочки по 4 групи, в другий дитячий садочок. Крім того, в обох садках проводиться ремонт, в одному з них – капітальний. Дензе номер 2, там буде капітальний ремонт, на 1 300 000 зараз робиться. Це все – опалення, каналізація, водопостачання, все буде замінено. Ремонт не проводився такий, як капітальний, не проводився у часу відкриття садочку. Нові поли. Стіни обновлюють, стелі, на кухні, усьо, плитки. Добавилися в нас ще й вбиральні. Також проводяться роботи у сільській амбулаторії та школі. Зокрема, в навчальному закладі модернізують систему освітлення, адже до недавнього часу їх тут не вистачало. У школі проводять і ряд інших робіт. Заміна кровлі шиферної. Значить, покраска, ви бачите, покраска ободка криші і заміна водостоків. Проводиться ремонт повністю двох туалетів, жіночий і чоловічий, з замінами всього. Життя в об'єднаній громаді вже дало свої перші результати. Є, звичайно, й мінуси, але вони, за словами старост, в порівнянні з плюсами, невідчутні. У Тисі досі шукають тіло потопельника. 4 серпня відділення водолазно-рятувальних робіт продовжували пошуки зниклого жителя села Стеблівка, який, ймовірно, втопився у річці поблизу села. Тіло поки не знайдено, повідомляє
повідомляє у ДСНС України у Закарпатській області. Загалом лише за минулий тиждень у розпал купального сезону на воді загинуло троє людей, із них одна дитина. Водолази управління ДСНС знаходили жертв водойм уже без ознак життя. І з початку року водні об'єкти Закарпаття вже забрали життя 20 людей, з яких 5 неповнолітніх. Востаннє у селі Зубівка ямковий ремонт проводили 4 роки тому. Як місцеві, так і водії маршрутних таксі постійно скаржились на погане дорожнє покриття. Зараз же із бюджету районної ради спільної сільської таки виділили кошти на ремонт дороги. Деталі дивіться у сюжеті Артура Іванчо. Зубівська сільська рада – це одна з найменших сільських рад на Мукачівщині. І якось так склалося, що надходження коштів у бюджет, у місцевий бюджет – майже ніякий. І рішенням районної ради нам виділили 150 тисяч гривень для поточного ремонту дороги Зубівка-Станово. Ганна Сабов зазначила, всі кошти, які були виділені на ремонт, а це 150 тисяч гривень, були повністю освоєні. Як місцеві жителі, так і водії маршрутних таксі раді, що зараз зробили такий ремонт. Звісно, ліпше їздити. Техніка ця мало менше лами. Небо й земля тепер. Це намного ліпше зробили. Небо земля. Разниця є, хлопці. Лемки, бо він служив, бо до весни опять не посипав. Депутат Мукачівської районної ради каже, відрізок шляху Зубівка-Станово ремонтувала філія Мукачів-Райавтодору. І робота виконана якісно. Дуже якісно зробили. Давно такого ремонту не було, тому що раніше, коли проводився ремонт дороги, то, як кажуть, одною машиною старалися зробити якомога більше роботи. Зараз того не було, тому що кошти були використані в повному обсязі. Було заявлено тонаж, об'єм роботи, тобто робота зробилася якісно. Бригада працювала тільки за сприятливої для ремонту погоди, і ніяких зауважень до їхньої роботи не було. Не було такого, що от якщо є непогода, мокра дорога, паде дощ, тоді повним ходом проводяться роботи, такого у нас не було. Наразі тривають роботи і в селі Новоселице. Зачищають майданчик для ремонту, і вже найближчим часом всі дороги Мукачівського району будуть заасфальтовані. Закарпаття отримало централізовану поставку вакцини проти сказу. Як повідомила лікар-епідеміолог обласної клінічної інфекційної лікарні, зараз 1270 доз вакцини передано на склад імунобіологічних препаратів ОКІЛ. Централізований розподіл та поставка з державного підприємства в усій області країни ентерабічної вакцини Рабіпур відбувався згідно наказу Міністерства охорони здоров'я України. Ця сироватка закуплена за рахунок державного бюджету. І отримати її медичні заклади зможуть уже до кінця цього тижня. День знань наближається і, відповідно, стартувала підготовка до школи. Зібрати учня до навчального закладу з року в рік стає дедалі складніше, адже шкільне приладдя тільки дорожчає. Однак є райони, де батькам допомагають підготувати першачків до навчання. Докладніше у сюжеті. Цього року двері школи вперше відкриють для себе майже 2400 учнів на Тячівщині. Для всіх першачків передбачений подарунок. Вже шостий рік поспіль народний депутат України Василь Петьовка систематично і, незважаючи на те, відбуваються вибори чи ні, допомагає батькам зібрати дітей перший раз у перший клас. Тож помічники політика вручили майбутнім учням шкільні ранці та навчальне приладдя, без яких не може обійтися жоден першокласник. Ці ранці вони не пусті, вони наповнені папками, різними приладдями для навчання. Батьки, звичайно, дуже задоволені, адже підготувати дитину до школи доволі витратно, що неабияк б'є по сімейному бюджету. Окрім зошитів, як нам показували, є в папках дуже багато речей. Звичайно, що задоволені. Зекономили до 1000 гривень, так, тому що ми вже дивилися на ціни, сумки, папки, фломастери. Це велика допомога. Дуже добре, що є хтось, що думає, допомагає. Тільки дошки файні, діти щасливі, всі веселі. Так, це зекономило кошти мені. Та найголовніше, що діти, для яких, власне, і організували акцію, були просто в захваті від одержаних ранців. Подобалася дуже мені сумочка. Дуже подобається. І школу хочу ходити. Я хочу йти до школи. Файно, дякую. Ще вжак.
Нагадаємо, минулого тижня аналогічне вручення ранців відбувалося на Рахівщині. Екоосвіта – не тільки модна тенденція сучасності у стилі еко, а й необхідний напрям просвітницької роботи у суспільстві. Формувати свою екосвідомість радять починати з маличку. Однак ставлення до природи можна змінити у будь-якому віці. Як реалізують екопрограми на Міжгірщині, вивчала Ірина Ковальчук. Якщо пропагувати бережливе ставлення до навколишнього середовища, то де починати, як не на лоні Карпатських гір? Принаймні, так вважають працівники Національного парку Синевир, що на Міжгірщині. Формувати екосвідомість людей краще з маличку. Не треба паліти огні в лісах, а то може бути пожар. Не треба вибросувати мусор просто так, треба в мусорку. Багато людей не слідкують за цим, викидають сміття, засмічують якби природу нашу і вбивають тварин. Це погано і треба з цим якось боротися. Необхідність запровадження екоосвітніх програм відзначають і батьки, адже у сучасному індустріальному суспільстві без бережливого ставлення кожного свідомого громадянина до природи у нащадків немає майбутнього. Причому екологічні проблеми не мають географічних меж. Дуже до природи, до всього. Це Бог сотворив, щоб ми радувалися цьому. Берегли, не вирубали хоча б ліса. Ну, з мусором взагалі слова не можу казати, то вже щось робить. Ну, що зробити? Наші люди такі. В Естонії це дуже розвито, дуже сильно. Тобто з дітьми займаються, існує дуже багато різних програм. Тобто проводять на природі, там всякі заняття стоїть. Ну, тобто вони строять такі, ну, як інформаційні центри природи, і там прямо от з ними проводять заняття. Здесь я думаю, що це було б немножко проще, тому що все-таки більш теплий клімат. Екологоосвітня робота – один із напрямків діяльності Національного природного парку «Синевир». Розробкою та реалізацією екопрограм, які орієнтовані в основному на молодь, займається окремий підрозділ – відділ екологічної освіти. У його штаті 4 спеціалісти, кожен має свою тему, та 3 екскурсоводи. Тісно співпрацюємо з такими навчальними закладами нашої Тербянської долини. В основному ми проводимо там різні такі заняття по екоосвітній роботі такого природного природоохоронного спрямування. Того року ми проводили такий конкурс «Я люблю свою річку» для того, щоб привернути молодь, дітей до проблем, які в нас в водоймах. Крім того, фахівці ековідділу проводять інші заходи, серед яких і відвідування музеїв, походи у гори, зустрічі з природоохоронцями, екскурсії, розповсюдження буклетів, екологоосвітнього часопису «Синій вир» та інших інформаційних матеріалів тощо. Загалом на їх реалізацію на рік із держбюджету виділено близько 19 тисяч гривень. Відкривати очі людям, особливо молодим людям, на охорону природи і проблеми в цій галузі – необхідно, бо знаємо, що не завжди таке дуже толерантне відношення у нас до природи. Хоч екопрограми орієнтовані на молодь, та за бажанням співпрацюють фахівці Національного природного парку «Синевир» із дорослим населенням, як з тамтешнім, так і з відвідувачами краю. Головне, аби у людей було бажання пізнавати природу і не шкодити довкіллю. Всеукраїнський тур «Революція світогляду» дібрався і Мукачева. На цій зустрічі відбулася презентація одразу 5 цікавих книг. Подискутували і про майбутнє, і про цінності українців. Там були мої колеги, які розкажуть про все детальніше. В рамках «Революції світогляду» до Мукачева завітав Олексій Толкачов – дієвий мрійник, людина, яка надихає, і автор книги «Омріяна Україна». На зустрічі він поділився з присутніми власними висновками щодо того, що чекає на нас та Україну в майбутньому. А все завдяки своєму багаторічному досвіду. Зазвичай люди намагаються змінити країну, або захопивши владу, або пішовши в політику, а мені, власне, цікавіше змінити саме суспільство. Саму якість суспільних стосунків, і я зрозумів, що в основі суспільних стосунків лежать цінності. Якщо у нас суспільство споживачів, то, відповідно, і політики у нас будуть споживачами. Якщо у нас суспільство творців, людей, які люблять добрих, чесних, порядних, то, мабуть, у нас і політики будуть зовсім іншими. В рамках туру, окрім дискусії про суспільні цінності та світогляд, відбулася презентація 5 книг. Серед них – «Життя без обмежень», популярна у світі праця відомого оптиміста Ніка Вуйчича, який народився без рук та ніг, втім живе повноцінно. Книжки цікаві. З різних сторін вони допомагають змінити
своє життя, змінити відношення до світу, змінити цінності, змінити світогляд. Зміни себе, зміни майбутнє. Саме під таким слоганом проводяться всі зустрічі в рамках туру. Про що йшла мова під час дискусії, вдало підкреслила присуття пані Мирослава. Аби ми знали правильно мріяти, дітей потрібно вчити змалечку, їм потрібно прививати любов. Так само я повторюся, коли ви наголошували про те, що немає значення, якою людина працює по професії, ким вона є. Вона в першу чергу повинна любити її. З огляду на сучасну суспільно-політичну кризу в країні, подібні семінари неабияк потрібні. Адже вкотре нагадують, що людина – творець власного щастя та майбутнього. Наразі у нас все. Це були найголовніші події 4 серпня. Я прощаюся з вами і традиційно кажу – бережіть себе та своїх близьких. Нехай щастить!